Особливий захід для особливих дітей. У Мукачівському дитбудинку-інтернаті відбувся святковий концерт хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи. Україна, слухає трава, все напоє над очами, і як ведемо знову серце. Захопленню дітей не було меж, адже класичні твори вони слухають украй рідко, тим більше у живому виконанні. Такі мистецькі заходи приносять виховний момент як і для тих, хто слухає такі концерти, так, звичайно, і для тих, хто виступає з концертами. Наші хлопці вже з такого віку привчаються розуміти те, що вони повинні нести світу добро, робити світ досконалішим і, звичайно, в першу чергу мати справжнє людське ставлення до ближнього. За словами Василя Маркуліна, у закладі постійно відбуваються різноманітні заходи для розвитку дітей, однак подібне організували уперше. Гостей сьогодні багато, вони не лише сьогодні. Ми стараємося робити так, щоб такий день був кожен день у дітей. І цьому нам сприяють наші благодійники, які щоденно не по зову, а по своїй духовній культурі, тому що в народі говорять, не дається зв'язки між особистостями, а й за прояву духовної культури до обездолених дітей. Директор дитбудинку-інтернату розповідає, спілкування із новими людьми дітям просто необхідне, тож гостям завжди раді. Наші діти являються обділені оцею вищою категорією духовності, материнства, оскільки переважна більшість з них ніколи не почує голос матері-батька. Але дитбудинок їм це замінює, тому що дай Бог, щоб жили людські діти в таких умовах, в теплі, турботах, як на сьогодні мають діти нашого закладу. Реакція дітей приємно здивувала хористів, тож пообіцяли із наступним візитом не затягувати.